Це кільця для дренажного колодязя. Тут ставимо, сьогодні хлопці ставлять очисну споруду в моделі ASB of ZBK. І тут же буде стояти дренажний колодязь. Тобто сюди тече вся каналізація з двох будинків. Пройде процес біологічного очищення каналізаційних стоків, очищена вода витече сюди. І через ці кольця, внизу під ними буде щебень. І через ті щебень ця водичка технічна буде тікати в землю. Але вона вже не буде мати в собі дуже багато того забруднення, як з вигрібних ям, як з септиків з фонтанчиками, як з бетонних. Тобто тут буде проходити максимально біохімічне очищення каналізаційних стоків. Не тільки фекалії просто розкладатися, а ще розкладатися азот, нітрати і нітрити, які дуже шкідливі. Вони не фільтруються землею, щоб ви собі розуміли. Вони йдуть туди, куди тече вода. Тобто вони потрапляють в колодязі, свердловини, в річки, озера. А задача очисних споруд максимально очищати від азоту, нітратів і нітритів.